Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням. На околиці Луганська є селище під назвою Щастя. Катерина II під час своєї подорожі по донецьких степах дала цю назву невеличкому хуторові, що був на цьому місці. Залишились тільки фотографії колишнього селища та одна хата, яку незабаром знесуть. Тут виростає велика теплова електростанція. Перша черга її вже дає струм. Вдень і вночі ведуться роботи на спорудженні другої черги. Грандіозні зміни принесла нашому народові велика жовтнева соціалістична революція. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.